Це місце збору постільної білизни та рушників для поранених у прифронтових шпиталях. Сюди третій день поспіль зносять речі найбайдужі хмельничани. Побачили пост в інстаграмі, в вайбері, в групах, що потрібна допомога нашим військовим, які лежать в госпіталі в Бахмуті. В кожного вдома є якась частинка, яким ним не користується. Я закликаю всіх українців, закликаю всіх хмельничан доєднатися до цієї акції. Бельє приніс. Ну, якби було раніше, бо я вже поздавав там валянки, всяку цей одежу теплу, то забрали мене вже. А ще залишилося бельє. Жінка складала, жінка відправила, сказала, куди заїхати, я поїхав і все. Хмельничанка Валентина разом із колегами вирішила долучитись до збору постільної білизни для поранених військових. Працюємо в 20-му садочку, вирішили допомогти нашим воїнам, принести білизну. Ну, чим можемо. У мене теж син військовий в Нацгвардії. Хвилюємося, переживаємо. Тому що і мій син, і родич, і вся Україна воює, відбивається від ворога. Що принесла? Простирадла і полотенця набір новеньких. За словами приватного підприємця Анатолія Войтовича, який разом із дружиною організував у власній пекарні збір білизни для прифронтових шпиталів, вони з 2014 року допомагають військовим. Супруга взагалі ночі мало спить, тому що син на фронті в районі Бахмута. Відшукала в інтернеті прохання волонтерів з Дніпра, з Павлограда, що дуже велика необхідність є в білизні, тому що приходять хлопці з фронту ранені, білизна вся в крові, прати її там важко. І от вона прийняла таке рішення. Анатолій Войтович каже, що не очікував такої кількості найбайдужих людей. Ми думали, зберемо там 200, 300 чи 500 комплектів білизни на нову пошту і прямо на госпіталь прифронтовий. Нам за один день люди наші принесли два буса постільної білизни. Сьогодні зранку, пів восьмої, я прийшов відкривати пекарню, непреривний потік людей. Я просто шокований тим, які наші люди молодці. Сім мікроавтобусів постільної білизни та рушників для поранених військових зібрали за три дні у пекарні, розповідає ініціаторка збору, підприємиця Валентина Войтович. За її словами, через великі об'єми зібраних речей вони звернулися за допомогою до волонтерів. Там є склади, там є де сортувати його будуть і потім будуть відправляти на госпіталя іменно прифронтові. Буси нам сказали, будуть від'їжджати 24-го туди, на схід. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.